Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас знову на моєму каналі. І я зараз приїхав просто в феноменальне місце. Я приїхав і знайшов таку церкву, якої навіть немає ніде в інтернеті, нічого про неї взагалі не видно, тільки я знав просто через, як то кажуть, свої власні контакти. Я дуже-дуже щасливий, що я є тут, стою в цих преріях, де колись наші українці, які приїжджали з нашої улюбленої України, займалися сільським господарством, ходили до церкви. І цю церкву, яку я вам сьогодні покажу разом з цвинтаром, і ми походимо по гробах, подивимося, можливо, ви знайдете своїх власних родичів, то цю церкву було засновано в 1897 році. Ви собі просто уявіть, яка це історія наших українців. І я маю таку гордість, таку можливість показувати тисячам людям всю цю красу, якої ніхто, може, навіть і не знає. Навіть люди, які в Едмонтоні живуть 20 років, 15 років, українці, навіть ніколи про це не чули. Так що ходімо і ми побачимо цю церкву разом. Подивіться на цю прекрасну, гарну церкву. Я запущу так само дрон, щоб ви могли побачити цю церкву з різних ракурсів. Але ви просто собі уявіть, цю церкву заснували 2 травня 1897 року. І тут навіть дивіться, які гарні дзвони є біля церкви, щоб закликали всіх селян, закликали всіх наших українців, людей до церкви, щоб вони приходили. І яка вона гарно, як вона гарно доглянута в цих преріях. Як тут сюди травичку покосять повністю. Навіть є, бачите, для людей, які не є мобільні, які на інвалідних візках можуть собі запросто сюди заходити і ходити на службу. І це є діюча церква, як ви це вже самі бачите на відео. Тут дуже і дуже все доглянуто, так як воно має бути. І от підемо до хреста зараз, покажу вам хрест. Бо навіть так, як в нас в Україні, так як в селах, все повністю, навіть запах тут такий, як в Україні. Ви собі навіть не можете уявити, який тут гарний запах. Такого, знаєте, як в селі. Ну, просто чудесно. Відчувається українська енергія. Що тут написано? Написано оригінальний дерев'яний хрест. Бачите, оригінальний тут стояв хрест з дерева і до 1954 року. Потім вони поставили вже оцей хрест на це саме місце, вже металічний. Але все рівно дуже-дуже гарно, що в тому самому місці. Ви собі уявіть, скільки, дивіться, там бачите, туалети навіть є збоку, ще ті оригінальні. І скільки тут людей було і ходило в цю церкву, і я просто не можу вам передати, яке це щастя перебувати тут. І те, що я зараз вам показую, ні жоден ютубер в канадський такого не покаже вам. Дійсно, української історії, дійсно речі, які взагалі немає на карті навіть такої церкви, розумієте? Нічого навіть немає, ні жодного взагалі опису про цю церкву. Все повністю знаходиться між містом Стар і Пено. І Стар місто, як ви вже знаєте, це перше місце, де українці поселилися. Це саме перше місце, де всі наші люди жили, ходили до церкви і жили в цих всіх полях, преріях. Але яка ж це церква гарна. Вона так настільки гарно доглянута, навіть зблизька вам покажу. Просто от подивіться, навіть як вони гарно, все ідеально, все повністю миють, косять прямо попід церкву. Видно, що люди цінують і люблять це. І саме головне, що ця церква є діюча. І який гарний дзвін біля церкви. В нас в Україні дуже багато таких є. Це, напевно, перший і найгарніший дзвін поки що в Канаді, який я бачив. Чудесно. І він ще діючий так само, бачите, він має, можна подзвінити і людей, як то кажуть, закликати до цієї прекрасної церкви. Але саме головне, що вони навіть думають про людей, які не можуть пересуватися самі, вони можуть також піти до церкви, помолитися. І вон там вдалині є цвинтар, на який ми зараз підемо і подивимося все разом з вами на цю просто ідеальну і прекрасну красу.
Я би дуже і дуже хотів би потрапити всередину. На жаль, нікого вже немає, сьогодні була служба, але я просто не міг раніше сюди потрапити. І я би, може, якби раніше приїхав, то я сьогодні би потрапив би на службу, сьогодні неділя. Але саме головне, що я є на цьому місці і показав вам цю красу. Ви собі навіть бачили тільки що з ракурсів пташиного польоту, наскільки тут, які тут прерії, наскільки тут гарно, які тут дороги. Все як в Україні, ніби десь якесь село, такі пагорби є, розумієте? Недаром тут наші перші українці, які приїхали, вони шукали, вони могли де-небудь заселитися в Альберті, але вони чомусь вибрали це місце. І це місце дійсно неймовірне, хороше і прекрасне. І мені здається, якби я був першим іммігрантом, першим українцем, якщо б мені треба було вибирати таку площу, таке місце якесь душевне, то я би теж вибрав тут поселитися і, як то кажуть, виховувати свою сім'ю. Ну, просто феноменально. Зараз ми підемо на цей цвинтар, я хочу подивитися по гробах і подивимося, хто тут похований, які тут прізвища є. І, можливо, дасть Бог, ви когось, якесь прізвище вам, вашої родини, може, попадеться вам. І тут всюди по Альберті ці цвинтари, церкви. Скільки наших українців тут живе? Скільки наших українців віддали душу, сили в цій землі, в цій природі? І тому те, що Канада зараз робить, це мінімум, що вони можуть робити для нас, для українців, за те, що наші люди так багато вклали душі в цю державу, розвинули цю державу. І, можливо, Канади би навіть не було, і Канада би не була така, як вона є, якщо би не було всіх українців, які колись приїжджали і розвивали цю прекрасну державу. Зараз українців в Альберті досить багато, 370 тисяч українців з 5 мільйона населення фактично майже в Альберті, то 370 тисяч мають українське походження. Це дуже висока цифра, це висока цифра наших українців-співвітчизників. І кожен, ви собі уявіть, скільки наших людей просто мусили постійно покидати нашу улюблену Україну і за точно не і за добра. Друзі, давайте трошки подивимося тут на цвинтарі, хто тут похований. Бачите, тут якийсь є Борис, потім ще Борис якийсь, потім Рогатинський, прізвище Іван і Петро Рогатинський. Бачите, потім йде Вікторія Рогатинська, Петро Рогатинський, дуже багато Рогатинських, Голюк. Потім ми йдемо подивимося, хто тут спочиває. Тут спочиває Яків Михальчук, тут спочиває Елена Михальчук, 1783 року народилася, уявляєте собі? Тут взагалі дуже якийсь стародавній такий пам'ятник. Тут хтось народився аж в 1880 році, дуже важко видно, що тут написано. Потім Михальчук ще один. Потім тут взагалі, бачите, якийсь хрест, навіть немає позначки, вже, напевно, ніхто не живе з тої сім'ї. Потім Михальчук. 1850 року взагалі народження. Уявляєте собі, знову ж таки хрест без ніяких позначок. Потім знову Михальчук. Онищук, Анна Онищук, бачите? Потім дивіться, скільки тут хрестів без ніяких позначок. Це страшне. Потім Михаїл Захода, Марія Захода, Катерина Петрик, Тимофій Петрик, потім Мельник, бачите, повно мельників різних тут от похованих. І тут, подивимося в цей бік, Летавський, Глушак, Качур, потім ще Качур, Магдалина Летавська. Уявляєте собі, які ще імена такі українські? Магдалина, Михайло Летавський, потім Марія Малований. Марія Малований, уроджена 1880 року, Чортків. Дивіться, моя жінка з Чорткова, і тут хтось похований з Чорткова. Микола Мальований, родився в 1872 року, тож з Чорткова. Анна Депутан, 2 червня померла 1924 року, уявляєте собі? Потім Іван Качур, Йосиф Качур і Павло Качур.
Потім Летавська. Летавський. Подивіться, скільки тут голик. Іван Борис. Летавський. Михальчук. Давай подивимося ще сюди трохи. Тишковський. Знову Мельник. Юрій Тишковський. Анна Мельник. Потім Мельник знову. Потім Прокопів. Знову Мельник. Дуже багато Мельників. І дивіться, скільки тут багато різних хрестів. І без ніяких позначок зовсім. Потім Прокопів. Бачите, тут навіть польські такі прізвища є. Багато польських прізвищ різних. Потім Патрісія, Михайло. Оленді, потім ще тут хтось є. Це все українці, які жили тут в цих полях, розумієте? Ми подивимося ще сюди. Всі українці, які жили в цих полях, вони тут поховані і мають якесь до цього прикріплення. Потім якийсь чорний, потім Летавський знову, потім Руф Стефан, Крамчинський, Старко. То вже, бачите, це вже діти людей, які приїхали з України, їхні батьки, із Кублени. Друзі, я вам чесно не можу передати, наскільки в мене зараз серце б'ється, наскільки мені з одного боку приємно, що стільки наших є людей, стільки збереглося всіх цих цвинтарів, тому що я знаю, що в Україні навіть багато стільки цвинтарів не збереглося, особливо таких дуже-дуже стародавніх. І це все люди, це все особи, це все такі люди, як ми, українці, які мусили покинути свою державу із-за всіх цих проблем і жити тут, в цих преріях. І вони створили ці прерії, вони створили цю атмосферу. І тут справді панує ця велика українська, могутня атмосфера. І мені навіть хочеться тут жити і тут не страшно перебувати, тому що тут дуже-дуже добрі люди жили і дуже добрі люди, як то кажуть, засаджували всі ці канадські землі. Я дуже і дуже гордий, що я українець. Дивіться, друзі, бачите, колись українська хатина, тут хтось жив, можливо, якась сім'я собі побудувала таку першу хатину, маленьку, невеличку, і вона далі тут стоїть в цих преріях, і вже ніхто взагалі туди не заходить. Але якби ці стіни в цій хатині могли би говорити, вони би мені зараз розповіли дуже багато різної такої історії, такої, знаєте, феноменальної історії, якої би, можливо, ми би ніколи би не знали. Але я відчуваю, що ця хатина щось, якусь енергію хоче мені розказати, але це позитивна енергія. Бачите, там навіть є димохід, і тут можна було, напевно, грітися добре, і так от люди жили собі гарно. І дивіться, там далині хата українців колишніх, і тут зараз повністю поселення. Тут колись жили українці, наші люди, і бачите, як все закинуто, вже ніхто сюди не приїжджає, ніхто тут за цим не дивиться, і все повністю, хати розвалюються помаленько. Тут спереду у вас стайня така була колись. Повністю жила собі, розумієте, українська сім'я, мала, от дивіться, які гарні поля. За цими полями ще хтось дивиться, звичайно, вирощують, бізнес отримують, але отут повністю все закинуто, занедбано. І, звісно, це є 1930-х років повністю територія. Бачите, хата вся заросла в деревах, повністю природа, як то кажуть, переповнює цю атмосферу тепер. І тут ніхто не живе більше, але дивіться, як цікаво, яка це історія. І мене то просто дивує, як тут колись люди жили, і це відчувається, що тут хтось ходив, діти бігали, сміялися. І була худоба, все повністю, як має бути. Дивіться, як тут гарно. Навіть не можете собі уявити, що тут наші люди, наші українці просто собі тут жили і насолоджувалися життям. Дійсно, в цих канадських преріях взагалі спокійно, далеко від міста. Не було людей, просто зранку собі вставали, робили все, що вони хотіли, просто щоб дійсно відчути і нормально жити собі до кінця своїх днів. А тут виглядає, що тут колись жили люди, тут жили якісь українці, якась сім'я, бачите, повністю
Все пропало, все заросло, дах вже провалився. Тобто ви собі уявіть, скільки років тут жили ці люди, як давно це було. І тут навіть ще кущі якихось малини, бачите, кущі. Дивіться, дивіться, що тут росте, друзі. Я мушу це вам показати. Дивіться, сама справжня малина. Що це вам каже? Що тут жили українці. Можете собі уявити, де ми зараз стоїмо, яка тут природа, як тут класно. Я навіть не можу уявити, що я тільки що побачив і яка тут атмосфера гарна, прекрасна. Малина росте зразу після цієї хати, уявляєте? Колись хтось її там посадив і вона так розрослася. І тепер тут вже нікого нема взагалі. Вже все повністю закинуто. Ой, друзі, друзі, от історія. І це все вже минуле. Але приємно бути тут і приємно, напевно, навіть цій хаті взагалі, що тут взагалі хтось тільки що прийшов. Я стільки людям це все показав. Це просто феноменально. Подивіться, друзі, як гарно. Як все гарно росте. Просто все цвіте. І тут, бачите, якась ще одна хатина була чи стодола, де жив українець серед всіх цих преріях і мав тут свою, як то кажуть, тримав свою худобу чи жив в цій хатині. Хто його знає, що він тут робив? Але от кожного ранку цієї України, чи українка, чи ця сім'я прокидалася і бачила всю цю красу преріїв. Але я навіть не можу собі уявити, як тут було страшно зимою жити, наскільки, які тут сніги були, як тут важко було взагалі потрапити і щось робити. Але наші українці дуже були працьовитими, талановитими людьми, які завжди собі давали раду повністю всюди, де би вони не були. Я думаю, що прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, крутим, інформативним. Ми трошки побачили нашу історію, наших українців в цих преріях канадських. Тому що, справді, це дуже і дуже важливо. Я радий, що я маю таку можливість піднімати цю історію, показувати вам, скільки все ж таки дійсно наших є в Канаді і було в Канаді, і далі приїжджає. Бо це дуже великий клаптик нашої загальної історії і кусок нашої історії української, навіть яка, як далеко відомо це все є, але ми, українці, все рівно зберігали завжди наші традиції і старалися принаймні це робити. А думаю, що якраз на цій ноті прийшов час закінчити це відео. Бажаю вам тільки всього самого найкращого і до побачення з канадських преріїв.